Завтра стартує останній пленарний тиждень у цьому році. Законопроєктів на ці 4 дні залишилося чимало. Що парламентарі мають встигнути до нового року, обговорювала на засіданні Погоджувальної ради. Там побувала Лариса Зубенко. Цей тиждень для народних обранців стане останнім пленарним у 2018-му. Розпочати роботу нардепи планують із розгляду питань нацбезпеки та законопроєктів щодо аграрної політики. Апарат відібрав ті законопроєкти, які є об'єднуючі, тому я сподіваюся, що ми зможемо мати по кожному з них результативне голосування. І сподіваюся, що як усі попередні тижні Верховна Рада України цей тиждень буде працювати дієво і ефективно. Одне з головних питань – продовження або ж відміна мораторію на продаж сільськогосподарських земель. Більшість фракцій за мораторій стверджують, в Україні не можна створювати ринок землі, поки більшість населення не має грошей на купівлю паїв. Український уряд, українська держава не створила умов і обставин, щоб український фермер, український селянин міг спокійно купити свою землю на ринку. На превеликий жаль, це зроблять тільки ті, які мають чорну готівку в Україні, і селяни стануть кріпаками. Згадали під час засідання Погоджувальної ради і про зниження ціни на газ. У «Батьківщині» зазначили, що відповідний законопроект розроблено та погоджено із більшістю голів фракцій, тож його треба встигнути внести в порядок денний в цьому році. Мені дуже дивно, що проект постанови, який внесений 6 лідерами фракцій, який передбачає скасування рішення уряду про підвищення в ручному режимі цін на газ, в енергетичний блок не включено. Це законопроект постанови 9265, якого чекає вся країна. І я просила би, враховуючи, що він є підписаний 6 лідерами фракцій, його внести до порядку денного і розглянути. Підбити підсумки того, що зроблено за час воєнного стану, вимагають радикали. Їх лідер Олег Ляшко пропонує провести закрите пленарне засідання, аби військове керівництво відзвітувало перед нардепами. Тим часом в БПП хочуть законодавчо врегулювати діяльність новоствореної церкви. Зокрема, визначитися із назвою та встановити порядок відчуження майна, аби уникнути конфліктів між вірянами. Нам необхідно, це є позиція нашої фракції «Блоку Петра Порошенка», терміново підготувати протягом буквально там доби і внести на розгляд Ради і прийняти на цьому тижні 2 важливі законопроекти. Перший – це щодо назв церков в Україні, який передбачатиме, що церква має називатися згідно свого центру. І друге рішення, яке ми маємо прийняти, це законодавчо врегулювати механізм переходу громад в нову створену церкву. Народний фронт вітає обрання предстоятеля Православної церкви України. Це велика і символічна подія, яка свідчить не лише про відновлення історичної справедливості, ми отримали духовну незалежність. Тепер розпочинається нова доба становлення, і вона потребує великих зусиль усіх українців. Є також пропозиції щодо закону про утворення військової поліції в Україні. Нині її функції виконує військова служба правопорядку. Перший віце-спікер парламенту сподівається, що міжнародні партнери й надалі підтримуватимуть санкції проти Росії. Президент України передав всі списки тих ФСБшників і кораблів російських, які брали участь в захопленні українських суден, для того, щоб проти них вводилися секторальні санкції. Ну а сьогодні на сесії Генеральної асамблеї ООН буде проголосована резолюція щодо мілітаризації Азовського і Чорного морів. Також в останній робочий тиждень цього року нардепи планують розглянути декілька юридичних законопроєктів, зокрема щодо адвокатської та приватної детективної діяльності. Лариса Зубенко, Максим Чеблін та Володимир Самченко. Подробиці телеканал «Інтер».